Цей день 3 січня у 2015 році загинув мужній захисник України. Він героїчно захищав рідну землю від російського агресора. Солдат Кабанець Микола Миколаєвич. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях, за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!